Кропивничанка Анастасія Дегтяренко працює в районі площі Богдана Хмельницького, що у центрі Кропивницького. Скаржиться, історична частина міста вся у мафах. До того ж, їх зовнішній вигляд вважає неналежним. Коли ми дивимося туди, то ми бачимо просто якийсь срач, якийсь срачушник. Ну просто неможливо пройтися без обурення. Навіщо в нас поставлені ці ларьки? Якщо придивитися, то ми бачимо взагалі, що вони стоять на проїжджій частині. Вчора я приїхала по роботі, приїхала на машині, я не змогла заїхати туди припаркуватися, тому що була припаркована довга машина, і половина дороги зайнята ларьками, я просто не могла проїхати, я не влізла, побоялася, розвернулася. Мафи – це не лише кіоски, а ще вивіски, ліхтарі, лави, бруківка. Це всі елементи, що утворюють міський інтер'єр, розповідає архітекторка Тетяна Пенясь. Жінка згадує, в перші роки незалежності в Кропивницькому функціонувала служба, яка активно діяла та опікувалася малими архітектурними формами. Був у нас відділ реалізації генплану, в якому затверджувались оці вирішення малих архітектурних форм через слухання на художній раді. Тобто це відбувалася така активна праця, але вона якось трошки затихла. На той час все ж таки якось враховувались ці рішення і затверджувались, і розглядались. Наразі питання малих архітектурних форм регулює управління містобудування та архітектури міськради. Місяць тому під час сесії одна з депутаток подала запит про впорядкування структури. Депутати запит не підтримали, мовляв, не на часі, Україні війна. Натомість згодом провели інвентаризацію. Про її результати депутатка Валентина Яремчук розповіла в етері телеканалу «Вітер». З 560 мафів 160 встановлено незаконно. Це дуже велика частина. Це говорить про те, що людям простіше поставити його незаконно, чим піти отримати документ. Через те, що відсутня база нормативна, за якою підприємець має розуміти, як має виглядати цей маф, де він може стояти цей маф, у нас все йде на розсуд цього власника і компанії, яка виконує ці роботи. На сайті Кропивницької міськради відзвітували, із 156 незаконно встановлених мафів рекомендують добровільно демонтувати 11. Журналісти CBN хотіли поцікавитися, яка ж доля решти незаконних споруд. Втім, у міськраді коментарів не надали. Чи увійшли мафи на площі Богдана Хмельницького до списку незаконно встановлених, кропивничанці Анастасії Дегтяренко з'ясувати не вдалося. Втім, жінка написала заяву на ім'я виконуючого обов'язки міського голови Олександра Мосіна, аби з'ясувати правомірність їх встановлення. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.